Це гігантське поле засіяне соняшником, з якого потім виготовляють найпопулярнішу олію. Загальна площа посівів соняшнику в Україні – понад 6400 гектарів. Це майже як територія Білої церкви. Із них збирають в середньому 14 мільйонів тонн насіння. Це більш ніж достатньо, кажуть експерти. То чому ж тоді олія виросла в ціні майже на 40%? На початку року було 50 гривень за літр, а тепер усі 70. І в силу того, що Україна є найбільшим виробником, на нас достатньо серйозно впливає ситуація на світових ринках, на цю олію. Якщо на світовому ринку ціна на олію йде швидко вверх, то об'єктивно треба розуміти, що виробник, який вивозить 92-93% від загального виробленого в Україні, не буде отих 9% продавати дешевше. Тому виробники і не задумуються про зниження ціни, адже попит на експорт шалений, а з ним і прибутки. Лише минулого року ми продали більш як 6 мільйонів тонн олії за понад 5 мільярдів доларів. На світовому ринку зростає попит саме на соняшникову олію, тому що пальмова олія все ж таки залишається в минулому. Основними імпортерами українського соняшнику і української олії – це є країни ЄС, Болгарія, в основному Туреччина. То невже ціна і далі буде зростати? І якщо цього року буде хороший врожай, то є надія, що ціна стабілізується і не буде більше рости. А ще від здорожчання може врятувати меморандум між Міністерством економіки та Асоціацією виробників олії. У квітні вони домовились про ліміт експорту сировини. Більше за 5,3 тисячі тонн ми не можемо експортувати олії, тобто на внутрішні потреби в нас залишається більше. Щоб її продати, виробники змушені будуть знизити ціну, кажуть експерти. У середньому родина з 4 осіб вживає 1 літр олії на місяць. За рік набігає 840 гривень. За такі гроші можна купити якісну та універсальну сковорідку з антипригарним покриттям і взагалі забути про олію. Посуд прослужить не один рік, тому ще й можна заощадити.